Із 3 грудня у Тернополі працюватимуть пристрої вимірювання швидкості руху автомобілів. Поліціянти будуть використовувати прилад рукам на трасі міжнародного значення М09 Тернопіль-Вів-Рава-Руська. На даній ділянці дороги трапилося 53 дорожньо-транспортні пригоди, зокрема, з яких з цих ДТП 7 осіб загинуло і також 14 осіб отримало травми. Поки пристрій трюкам у Тернополі лише один, але з ним патрульні стоятимуть на 5 різних ділянках дороги М09. В напрямку Львова – нульовий кілометр плюс 110, також в напрямку Львова – 16 кілометр плюс 70, 18 кілометр в напрямку Тернополя плюс 200, 32 кілометр плюс 150 в напрямку Львова і 34 кілометр плюс 500 в напрямку Тернополя. Для водіїв не буде несподіванкою те, що проводиться фіксація порушень швидкісного режиму. Адже службові автівки патрульної поліції будуть припарковані на узбіччі з увімкненими маячками синього кольору. А приблизно за 2 кілометри про фото і відеофіксацію порушень правил дорожнього руху попереджатиме спеціальний знак. Прилад трукам може фіксувати автівки правопорушників у світлу пору доби або на добре освітлених дорогах. На даний момент у нас 50 кілометрів, якщо це брати М09. Плюс похибку. Похибка, прилад дає 2 кілометри, ми ставимо сюди, тобто 73 кілометри. Якщо ж ви перевищили допустиму норму 70 кілометрів, пристрій видає сигнал. Якщо перевищили на 20 кілометрів, штраф 255 гривень. Якщо ж більше 20, тоді з гаманця доведеться викласти 510 гривень. Фото автівки, її номерний знак та швидкість зафіксованого руху зберігатиметься 2-3 місяці в управлінні патрульної поліції.